Зв'язку маємо зв'язок з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близько-східних досліджень. Пане Сергію, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю вас і ваших глядачів. Сьогодні тема нашого марафону звучить як розплата за терор, як каратимуть Російську Федерацію, а ми з вами будемо говорити про те, як каратимуть чи як карають колаборантів. І давайте згадаємо Каховку і автомобіль колаборантки Ірини Махньової, який підірвався несподіваним чином 5 днів тому. Засоби масової інформації повідомляли про те, що спалахнув ще один автомобіль, і наче в ньому як сидів Олексій Ковальов, це колишній народний депутат, точніше, народний депутат, колишній «Слуга народу», він є колаборантом, він повернувся на Херсонщину. Це не поодинокі випадки, ми вже мовчимо про дуже багато різного роду листівок, які розклеюються на окупованих територіях, де попереджають і колаборантів, і росіян, що з ними буде. Пане Сергію, на вашу думку, як взагалі на колаборантів і на окупантів діють от такі от дії, починаючи від листівок, закінчуючи підірваними автомобілями? Дуже потужно діють. Я сьогодні спілкувався з колегами херсонськими, і вони кажуть, що, от, наприклад, листівки, був період, коли Колихаєв сказав зняти в Херсоні всю символіку і більше не демонструвати українськість. І був період, коли навколо були тільки аквафреші, російські прапори, російська символіка. А потім раптом в один день, через там тиждень, здається, все місто було заклеєно українськими листівками. І люди розповідають, наскільки це потужно, сильно впливає, наскільки стає затишніше і наскільки по-іншому впевненіше і з рівною спиною починають себе почувати люди, які бачать українські символи, українські графіті, українські написи, українські листівки. Тому вплив, безперечно, дуже великий. А стосовно, як впливають підриви автомобілів чи знищення колаборантів на ситуацію, можу сказати, що за спостереженнями після кожної такої акції активність колаборантів достатньо помітно знижується. Частина з них починає відмовлятися від посад, частина хоче втікти до Криму чи до Росії. І всіляко намагається не демонструвати своєї активної позиції, приховуючи там обличчя, наприклад, чи в інший спосіб, мінімізуючи свою публічну присутність для того, щоб не стати дражливим таким чинником, проти якого можуть, дражливим об'єктом, проти якого можуть бути здійснені подібні дії в майбутньому. Давайте згадаємо так званий референдум. Та, на Херсонщині ця тема піднімалася буквально з перших тижнів, як туди зайшли окупанти, і була інформація, що в Новій Каховці навіть друкувалися бюлетені, але дати проведення цього так званого референдуму, ми бачимо, постійно переносяться. Про це анонсують, власне, і росіяни, і колаборанти. Це саме через оцей потужний опір, через роботу партизанів, на вашу думку? На 80 чи на 90% це результат роботи як партизанів, так і, що головне, мирного спротиву, несприйняття не тільки людьми, які наважилися на крайні заходи, тобто взяли в руки зброю для того, щоб в окупації боронити Україну, але і просто звичайних пересічних громадян, які не взяли в руки зброю, але виступають різко проти і чи суспільним осудом стосовно колаборантів, чи іншим чином висловлюють свою позицію. Безперечно, зрив 4 попередніх спроб провести референдум пов'язаний з всіма видами, всіма можливими варіантами спротиву російської окупації. Дуже несприятливе для росіян середовище в Херсоні і на Херсонщині взагалі. От, власне, якщо продовжувати цю тему, зараз йде такий свій поступовий покроковий контрнаступ саме на Херсонському напрямку, про це повідомляє Генштаб Збройних сил України, і бачачи, що там такий спротив, який наростає, вочевидь, з кожним кроком Збройних сил України, які наближаються до Херсона, чи можуть окупанти піти звідти? Або просто, ну от, як було на Київщині, як було на Чернігівщині, як було на Сумщині, зрозумівши, що вони не втримають цей регіон?
Ні, не виглядає, що вони підуть, якщо чесно. Якщо подивитися наративи їхніх пропагандистських відео і взагалі те, що розповідають на російському телебаченні про Херсон і Херсонщину, якщо подивитися заяви в образ Херсонщини, який вони намагаються сформувати у громадян Росії, можна прийти до висновку, що вони не збираються йти, і Збройним силам України доведеться з вогнем і мечем звільняти за допомогою партизан і за допомогою наших громадян, які залишилися, за допомогою їх опору. Не йдеться про те, що вони підуть. Я буквально вчора спілкувався з колегами, з якими дискутував це питання, да, чи можливий обмін, чи допускають вони вихід з Херсонщини як з північних районів Київщини, там, чи з Чернігівщини, чи Сумщини. Якби теоретично така ймовірність існує, але з того, що я бачу, як вони готують громадську думку, мені виглядає, з моєї точки зору, не виглядає, що вони допускають саму цю можливість. Вони навпаки намагаються себе загнати в глухий кут, щоб не дати можливості відступати. Тобто Кремлі чи навколо Кремля, чи в пропагандистських колах є сили, які цілеспрямовано працюють на те, щоб цього не допустити, як на мене. Пане Сергію, якщо дивіться, якщо брати з одного боку Збройні сили України, які все-таки ведуть покроковий контрнаступ саме на Херсонському напрямку, з іншого боку, всередині діють партизани, всередині діє мирний опір. Якщо, припустимо, цей контрнаступ буде більш потужний, чи можуть оці дві сили, скажімо так, якимось чином співпрацювати чи об'єднатися і швидше, і результативніше вигнати ворога? Ну, як? Ну, вони вже, я впевнений, що вони вже співпрацюють, бо от там так само Україна в Херсоні, і херсонські партизани є частиною сил опору. В незалежності від того, мають вони контакти з силами спеціальних операцій, чи взаємодіють самостійно самі з собою, чи своїми друзями. Бо, як на мене, от я дивився, очевидно, є всі варіанти. Діють партизанські групи, які ні з ким не пов'язані, просто тому що вони не можуть налагодити інституційних зв'язків з відповідними силами в Збройних силах, чи в СБУ, чи ще десь. Да? От, є сили, є групи, які вже змогли налагодити. Будуть з'являтися нові, які будуть проходити ці всі етапи. І вони будуть взаємодіяти. І це все безперечно вкладається в одну мету, перемогу. Чи треба нам повстання, наприклад, при просуванні до Херсону? Ну, це питання до військових, знову ж таки, а не до... Це не треба оцінювати з ідеологічних, пропагандистських позицій. Це треба оцінювати суто прагматично, з військової точки зору. Мені видається, що не потрібно. Але якщо військові будуть розуміти сили і засоби партизанського руху на Херсонщині, в Херсоні зокрема, і будуть потребувати його підтримки при входженні в місто, вони приймуть це рішення, і воно буде реалізовано, я впевнений. Бо підтримка не то, що величезна, практично тотальна. Хоча зараз такий переломний момент, коли буде збільшуватися кількість колаборантів, коли кількість активних людей, буде, які проживали в Херсоні донещодавно, будуть виїжджати, які би могли теж приєднатися. Але все рівно, незважаючи на ці всі фактори, підтримка є і буде. Дякую, пане Сергію. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.